Всім привіт! Ми приїхали в Кінг-Кросс. Зараз йдемо в епіцентр. Трошки погуляємо по магазинах. Не дуже хотілося вдома сидіти. Сьогодні ще така файна погода. Татуся поїхала з Віталіком. Що йдемо? Татуся поїхала з Віталіком на каток із його сестрою. Тож Татуся на катку катається, а ми йдемо в епіцентр. Ми ще зайшли в Ашан купити м'ясо, тут так багато людей, і акції є, от в Ашані акції є, ми ще заходили в Айкікі теж, акції є, в епіцентрі теж великі акції, там зараз дуже-дуже багато акцій в магазинах, а я чекаю Андрія, він пішов за Сенком купляти картоплю п'є. Ти змучився? То? Змучився? Приліг собі? А, ти їш картоплю фрі, так? Ми ще в торговому центрі. Чекаємо Андрія. Андрій пішов в магазин. Так? Так. Тут така гарна ялинка. Ось. Стоїть. Мама, мені велосипед. Та, зараз будеш велосипед кидати. Мама, це сорібу. Добре? Супер. Добре. Давай, мама. Дзвонила до мами. Златуся з мамою зараз їде до центру гуляти. Були на катку, так як я казала. Златуся файно покаталася. Ти хочеш тримати? Так, будеш тримати? Давай, потримай. Але так здалеку треба тримати. Давай, зараз. А от тато йде. Бачиш, тато йде? Іди. Давай. Кажи всім привіт. Всім привіт. Дивіться, як гарно світиться торговий центр. Який класний олень. І тут ялиночка яка гарна. Так? Ми от прийшли в Макдональдс. Ти чого так задумався? Кажу, чого так задумався? Мама, ти йде лузати бур. Бачив, який олень світить? Так. Так, гарний? Так, гарний. Гарно-гарно? Так. О! Я покажу! Покажи юнес! Так. Мам, іди! Так, консул! Ясік? Смачний?
Так, будемо ми їли, то їсть всім смачного. Пече? Будь, і не буде пекти. Ми вже вдома, от показую, що купили. Купили ось таку сковорідку для блінчиків. Отак вона виглядає. Ось така. В Ашані купили Арсенкові ось таку шапку. Вона зимова. З таким бомбалончиком класним. Вона йде на зав'язку. Були в Айкікі і купили в Златусі от таку, от таку кофточку з такою лисичкою, що так можна зробити, от така буде. І от купили два пледа от таких. Це буде дітям кімнату на диван. Купили одинакові. Такого ніжного рожевого кольору. З продуктів от купили яйця. Взяли отакі грінки. Потім м'ясо. Отакий йогурт. Так, з чим він? Яблуко, куриця і плюс гранули. Потім взяли ось такий хрін, масло, шпроти. Будемо бутерброди робити. Так. Тут багет, Андрієві пиво. Я ще заходила. От, ой, сенсей. Взяла ось такі кульчики, в липознижці по 25 гривень. І Златусі зошит взяли от всю лінійку. Нам прийшла посилочка з Італії. Зараз буду показувати, що в нас тут є. Так, печиво. Ось такі цукерки. Так, тут у нас салямі. І ось такі. Сир. Сосиски. Ось такі. Майонез. Так, тут у нас от гриба червона. Потім ще ось такий плавлений сирочок. Ось такий трикутником йде. Ось така паста. Вона є помідорова. Такий ще сир. Оливки. Ось такі. Так, тут у нас Філадельфія. Ось такий ще сир. Тунець. Потім ось таке м'ясо. Ще такий сир плавлений. 4 пачки печива. Ось такі шоколадки і такі шоколадки, от молочний шоколад і чорний. Кукурудзяні палички, вони зі сиром дуже класні, діти вже забрали 2 пачки. 2 пачки ось таких круасанів, тут ванільна начинка, от такі. В одній пачці є 10 круасанів. 2 пачки ще таких круасанів. От вони шоколадні. В пачці є 5 круасанів. 2 пачки вафель. І ще отаке печиво. Тут всередині шоколад. Панатона отака. Потім як буду відкривати, покажу, яка вона всередині. І ще отака панатона. Тут вона з ізюмом.
Ось такі ще оливки. Златуці дві пари колготків. Ось такі, не теплесенькі. Капсули от для прання. Дві пачки. І отут така рідина для миття вікон. І ще така рідина для миття посуди. І ще отакий алкогольний напій. Ми з Арсенком складаємо пазли. І в нього от такий пазли, така книжечка. Мама, і походу. Фрукти. Мама, і походу. Давай перше оце складемо з бананчиком. От ми вже з Грушкою склали. Давай з бананом. Де банан є? Чекай, я щось не можу знайти, де він є. Або оце будемо складали. Зараз трошки з Арсенком, ой, зараз трошки з Арсенком складаю і піду картоплю чистити, хочу її пожарити. Ой. Так, отак, отак. Правильно. Правильно. Угу. І вийшов новий Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Так, ми вчора дивилися, десь половину подивилися. Так. Повернення, як воно називається, в Хогвартс. О. 20 років по тому вони показують, як це все знімалося, як це все відбувалося, як їх знайшли. Ну, тобто мається на увазі в ту роль. Взагалі так класно подивитися. І вони вже всі такі дорослі. Вчора дивилася, була в інтернеті, то от самому Гаррі Поттеру зараз десь приблизно, отак, Арсенку сюди, 34 роки буде, здається, йому. Та банан. Класно. От, мені сподобалося. Так як я люблю Гаррі Поттер, то взагалі я така була рада, що вони це зазняли. Капець просто. Інтересно було послухати їх. Потім ще вечором додивлюся. Арсенко їсть ті палички зі сиром. Давай. Будемо розмальовували? А ми будемо розмальовували. Ні, не зелені сили. Макліна. Які тапочки класні. Там щенячий патруль має бути. Пім-пім-пім-пім-пім. Дав'ятки барашки класні? Так. Бо блін, то і сенатур, де ти сенатур? Шукаєш кінячий патрон? Сенатур, де ти? Нема сенатур! Як немає? Десь тут має бути, о, є. Має. Так. О, так. Мама, дай оту! На. Це не мама. Давай так. Ти одну сторінку зараз. І я з цієї. Вони хоч маршал. Ну давай, ти маршал. А я Тереска. О, маршал. Ні, не маршал. Ребека маршал. Ага. Ні. Оце лізати. Люту.
Що? То я на балконі, воно ще гаряче. Буде їсти от. Воно фігодя! З майонезом. Воно фігодя! А це називає жарену картоплю, картоплю фрі. Воно фігодя! Зараз? Воно гаряче, Арсенко. Воно фігодя!